Всім привіт! Ви на каналі FitGuide і з вами я, Сергій Драган. Зазвичай, щоб отримати гарне тіло, ми проходимо через набір маси, потім сушку. Ці дві фази мають певні складнощі, серед яких зайва вага під час набору і нестача енергії та гарного настрою на сушці. Дехто сприймає це як виклик і отримує задоволення. Інші вважають це перешкодами в отриманні результату. Чи існує інший шлях? Так, існує. Саме про це ми сьогодні поговоримо. А перед початком поставте лайк та підпишіться. Це важливо для розвитку каналу. Сьогодні я розповім про рекомпозицію тіла. Це метод покращення рельєфності, при якому ми одночасно нарощуємо м'язи та зменшуємо кількість жиру. Цей процес вимагає спеціального підходу до тренувань та харчування. Зробити рекомпозицію складніше, ніж нарощувати м'язи і сушку окремо. Але він по-своєму цікавий і може бути альтернативою стандартній методиці. Хочу попередити, дається цей метод краще новачкам, ніж досвідченим атлетам. Із-за різного потенціалу в рості м'язів і кількості жиру. Ідеальний варіант для рекомпозиції – це недостатньо розвинуті м'язи і невеликий відсоток жиру – 15-20%. Але якщо використовувати індивідуальний підхід, то кожен отримає бажаний результат. Досвідчені бодібілдери теж використовують цей метод для отримання гарної форми між змаганнями. Але така програма має враховувати індивідуальні показники і мати персональні налаштування. Перед тим, як обрати цей метод, слід усвідомити, що ви йдете проти енергетичних потреб організму. Адже для нарощення м'язів потрібен надлишок калорій, а для жироспалення потрібен їх дефіцит. Але є фактори, які можуть працювати на покращення результату. Якщо ви новачок, то ваш організм більш чутливо реагує на зміни і краще досягає результату. Якщо ж ви раніше мали гарні м'язи, то м'язова пам'ять допоможе вам і зараз. Людині до 35 років цей метод підійде краще із-за гарного рівня тестостеронів і інших анаболічних гормонів. Як же харчуватися на рекомпозиції? Необхідно створити помірний дефіцит калорій, а саме скоротити раціон на 300-400 калорій. Цей діапазон дозволяє втрачати жирову масу, нарощувати м'язи і збільшувати силові показники за умови правильних тренувань. Зменшення калорій робіть поступово, щоб організм нормально прийняв зміни і у вас були сили для тренувань. Крім того, різке збільшення дефіциту може спалювати м'язи разом з жиром. Тому дотримуйтесь норми. Розрахунки БЖВ індивідуальні в залежності від вашого стану. Але в середньому це білки 2 грама на кілограм, жири 0,7 грам на кілограм і вуглеводи 2 грама на кілограм вашої ваги. Чому важливо збільшення білка? Тут важливі не тільки його будівельні функції. Білок, доданий в раціон, зменшить глікемічний індекс вуглеводів в тарілці і сприяє зменшенню накопичення жиру. Також важливим фактором є те, що тривала дія білка протидіє руйнуванню м'язів. Тому прийоми білка необхідно рівномірно розподіляти протягом дня, додаючи білок в кожен прийом їжі. Для тривалої підтримки анаболічного процесу в м'язах бренд спортивного харчування Ванситон створив комплексний протеїн «Екстра». В його складі поєднано ізолят, концентрат та казеїн молочного білка. Такий комплекс забезпечує швидкий старт та подовжену дію. При правильному використанні він насичує амінокислотами протягом тривалого часу, чим дозволяє компенсувати потреби м'язів і захистити їх від катаболізму на дефіциті калорій. За промокодом FitGuide ви можете придбати протеїн «Екстра» зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Тренування для рекомпозиції. Для рекомпозиції тренування спрямовуйте на збільшення сили. Вправи робіть по 6-10 повторів зі збільшеною вагою. Робоча вага силових вправ має рости. Хоча б раз в місяць її потрібно збільшувати. Якщо сила росте, значить ви все правильно робите. Є сила – будуть м'язи. Якщо не вистачає сили на тренуваннях, зменшіть тренування до 40-50 хвилин. Адже надмірне тренування забирає енергію та силу. Ще для збільшення сили можна використовувати спортивне харчування, наприклад, креатин. Слід пам'ятати, що фізичні навантаження до певної межі викликають гіпертрофію. Це призводить до росту м'язів. Перетнувши цю межу, м'язи не будуть встигати відновлюватись. Це негативно вплине на їх ріст. Тому тут треба детально планувати, щоб тренуватися в міру. При цьому завжди контролюйте вагу тіла і зовнішній вигляд. Жир горить, м'язи ростуть, вага стоїть на місці. Така картина має відбуватись на рекомпозиції. Якщо методика для вас цікава, обов'язково спробуйте її. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тренуйтеся з задоволенням та пам'ятайте, здоровим бути здорово!